Нова хвиля протестів у Венесуелі. Обурення місцевої громади викликало рішення Верховного суду розпустити парламент, у якому опозиція мала більшість. Протестувальники звинувачують президента Ніколаса Мадура у запровадженні диктатури. У місті Сан-Крістобаль на заході країни студенти перекрили дороги до місцевого університету. Поліція намагалася розблокувати автошляхи, правоохоронців жбурляли камінням та фаєрами. Поліцейські застосували сльозогінний газ. Внаслідок протистояння близько двох десятків людей поранені.